Все, я повернувся. Да, ух ти, дивіться, яке високе дерево. Дуже високе. Да, оце такі рови бувають. Зараз я взагалі вийшов. Не знаю де, не знаю куди. Так, щоб вам було цікаво і мені. Бо цей год я так далеко не заходив. Давайте підемо. Куди ми підемо? Давайте підемо. Ну, сюди ближайшої. Цього. Ха.